На Закарпатті 23-річний хлопець вбив та пограбував пенсіонерку. Днями до поліції звернулися родичі 71-річної Ужгородки. У повідомленні йшлося про те, що жінку виявили в її будинку мертвою. На місці злочину слідчо-оперативна група виявила тіло потерпілої з ознаками насильницької смерті. Із залученням службового собаки співробітники поліції обстежили будинок пенсіонерки та прилеглу територію. Також вилучили речові докази і розпочали пошуки зловмисника. У результаті проведення оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції встановили та розшукали причетного до зухвалого злочину. Ним виявився 23-річний чоловік. Відомо, що зловмисник проник до помешкання жінки в період між 2 та 4 годиною ночі. Перед тим фігурант відключив електропостачання в будинку, прийшов до спальної кімнати, де спала господарка, і колюче-ріжучим предметом вдарив її в перенісся. Після того чоловік відшукав банківську картку, 500 гривень, мобільний телефон та медалі потерпілої і втік з місця злочину. Поліцейські вже затримали фігуранта, його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі поліції повідомили йому про підозру одразу у 2 злочинах, тобто тут йдеться про розбій та умисне вбивство з корисливих мотивів. Окрім цього, слідчі звернулися до суду з клопотанням, щоб на період досудового розслідування підозрюваний перебував під вартою. І за скоєне йому загрожує довічне ув'язнення.